вас в ефірі «Тема дня». Тернопільщина стала 13-ю областю з повноцінною диспетчерською 103. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав керівник проєкту «Централь-103» Роман Ланський. Що це означає та що зміниться для медиків та пацієнтів, про це сьогодні говоримо із гостею у нашій студії. Сьогодні Ганна Мончак, заступник директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Я вас вітаю. Доброго дня. А розпочнемо ми одразу після відеоматеріалу наших колег. Пропоную переглянути зараз. Поступив виклик на Підволочиськ, на Данила Галицького. Це вже люди подзвонили 12-19, от поступив виклик. Останній виклик, що самі вже люди попали просто до нас. Це карта, на якій зображено, де знаходяться бригади швидкої допомоги. На карті ми бачимо, якщо карта збільшена, ми бачимо свої, тернопільські. Коли її зменшувати, от в нас вже є багато, які всі є от зелені, то вони є вільні бригади. І тоді, коли поступає виклик, ми перекидаємо автоматично на вільну бригаду. О 10:20 диспетчери у Тернополі прийняли виклики від Ольги Святило із Мислової Підволочиського району. За півгодини ми зателефонували до жінки. Чи швидко вам відповіли, чи добре надали послуги? Дуже добре. Набрали 103. Швидка рука. Приїхали роздва. Швидка рука приїхала, 15 хвилин швидка була, да? У Теребовлянському районі працює 6 бригад швидкої допомоги, у Підволочиському і Гусятинському – по 5 бригад. Від сьогодні медики, які виїжджають до пацієнтів у Теребовлянському, Підволочиському і Гусятинському районах, мають в автомобілях швидкої ось такі смартфони, на які їм від тернопільських диспетчерів надходить інформація про виклики. Пацієнти, які телефонуватимуть до тернопільських диспетчерів швидкої, можуть скористатися рекомендаціями лікаря-консультанта. Цієї послуги у районних станціях екстреної допомоги немає, розповідає лікар-консультант Анна Омелянюк. От жінка там пронервувалася, жінка не може спати, дитина захворіла, чи щось там не то з'їла. Вона не потребує виклику швидкої, а потребує консультації. У нас є лікарі-консультанти, які працюють круглодобово, і ми будемо надавати їм допомогу. Для того, щоб підключити станцію, це потрібно було, по-перше, збільшити кількість диспетчерів. У нас працювало спочатку 3 диспетчера, потім 4, а зараз на даний час працює 5 диспетчерів. На 30 тисяч звернень – один диспетчер. Тобто так, як по кількості викликів, по кількості звернень, які ми мали, то у нас би мало бути 9 диспетчерів. Але враховуючи те, що кількість звернень зараз зменшується, до кінця місяця буде запущений 6-й цілодобовий послуг. Тож розкажіть, будь ласка, пане Ганно, скільки зараз диспетчерів працює і взагалі чому з'явилася потреба реформи екстреної медичної допомоги? Ну, так, дійсно. У зв'язку з впровадженням на повну потужність оперативно-диспетчерської системи в нашій області по центру екстреної медичної допомоги, звичайно, виникла і потреба у додаткових введенні додаткової кількості диспетчерів. На даний момент, на даний час працює 6 диспетчерів. Вони поділяються за своїми функціями на диспетчера напрямку і диспетчера лінії 103 або по прийому виклику. Отже, частина диспетчерів приймають виклики від населення, не тільки виклики, але всякі телефонні дзвінки. Тобто звернення громадян можуть бути, знову ж таки, як сказано було в сюжеті, переадресовані на лікаря-консультанта. Іноді диспетчер сам дає якусь пораду, іноді бувають безрезультатні дзвінки, або, знову ж таки, диспетчер приймає рішення про прийом виклику і передає, в такому випадку передає диспетчеру напрямку на його робочий стіл, і диспетчер напрямку передає виклик у відповідну зону обслуговування. Щоб нашим глядачам було зрозуміліше, зараз всі виклики по області приймаються в одному єдиному центрі, так? Так, звичайно. Усі виклики лінії 103 приймаються в Тернополі. Тернопільська, на вулиці Репіна, де нас і розміщена оперативно-диспетчерська служба. Тобто всі райони вже приєдналися? Усі райони. Протягом січня під'єднані всі райони. І зі всієї області дзвінки з лінії 103 надходять в Тернопіль. А Тернопіль, відповідно, відправляє у відповідні райони бригади. Роз'ясніть, будь ласка, чому важливо було це впровадити, таку централізацію викликів, а чому не варто було б залишати стару систему? Ну, значить, це був один з етапів реформування як медицини в цілому, так і реформування системи екстреної медичної допомоги.
створення єдиної оперативно-диспетчерської служби покладає велику надію на це. Отже, тому що оскільки виклики йдуть централізовано, це йде швидша обробка виклику, також має велике значення екстериторіальність. Тобто, бувають такі випадки, коли потрібна бригада в потрібний момент є зайнятою іншим викликом. Тому диспетчер центрально-диспетчерської шукає найближчу бригаду з іншого регіону, з іншого району чи іншого пункту базування бригади. Ну, так само, знову ж таки, розвантажуються виклики порадами по телефону. Чи диспетчер також має право переадресувати виклик до сімейного лікаря. В нас є також коментар Романа Ланського, керівника проєкту «Централь-103», який пояснив, чого, на його думку, варто було б зробити реформу екстренки. Я пропоную зараз переглянути. Система не задовільняє, як ми побачили, ні працівників швидкої, ні так само пацієнтів. Тому що якщо ми дивимося зі сторони працівників швидкої, перш за все, це, звісно, низьке фінансування, як і зарплати, так і фінансування на обладнання. Машини, обладнання в машинах, медикаменти і всі інші складові. Так само для працівників швидкої одна з глобальних проблем – це непрофільні виклики. Зараз в Україні близько 20% викликів – це ті, на які дійсно потрібно їхати швидкі, дійсно екстрені випадки. Всі інші – це непрофільні. І, відповідно, так само це є проблемою для працівників, бо вони там не практикують свої навички справжньої роботи в швидкої. І так само, звісно, втрачають мотивацію, тому що одне діло – рятувати людей, інше діло – робити якісь речі, які не входять в їхні професійні обов'язки по-справжньому. Так само це і проблема для диспетчерів, тому що вони зараз не захищені законом. І ще ряд проблем, які саме для працівників галузі. З точки зору пацієнтів, так само, звісно, досить непогано, коли може приїхати швидка по будь-якому приводу, але тим не менш, коли ми дивимося на дійсно екстрені випадки, то у нас вкрай низька ефективність роботи. Наприклад, в Україні лише 8,5% реанімації є вдалими. Середній показник в Європі – 28,6, тобто майже в 3,5 рази. А якщо ми говоримо про гострий інфаркт міокарда, то 90% людей, до яких приїжджає швидка, помирають або до того, як швидка приїде, або в машині. І, звісно, просто вливши гроші, ми всі ці проблеми не вирішимо, і вони є набагато більш глобальнішими, ніж фінансування. Фінансування – це лише одна з компонентів, чому маємо такий стан. Хоча би ви прокоментували, чи погоджуєтесь ви з твердженням Романа Ланського, що 80% викликів переважно невиправдані? Ну, не можу сказати, чи так. Дійсно, 80%. Ну, це загалом по Україні. Ми можемо в нашій області мати інший трохи співвідношення. Можливо, так. Ну, все-таки є великий відсоток викликів, які не потребують надання екстреної медичної допомоги і приїзду всієї бригади екстреної медичної допомоги на той чи інший випадок. Іноді є достатньо консультації по телефону, хоча абонент, який телефонує, не завжди прислуховується до поради або диспетчера. Іноді сам пацієнт може справитися з своєю проблемою, з болем, чи там, нападом ядухи, чи з тим підвищенням температури тіла. Ну, звичайно, що випадки таких є досить багато. Або, знову ж таки, іноді бувають випадки виклику бригади екстреної допомоги тільки для того, щоб доставити пацієнта до лікарні. Але не всі пацієнти потребують госпіталізації в супроводі бригади. Багато є випадків, де пацієнт своїм там, громадським транспортом чи в супроводі родичів може сам доїхати до лікувального закладу. А в нас є така інформація, дані за 31 січня нам надав їх старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її даними, працівники швидкої 409 разів виїжджали на виклики по області і 195 по місту. В основному люди зверталися до лікарів через підвищення або зниження артеріального тиску та болі в серці. Скажіть, будь ласка, чи стало викликів менше у зв'язку із укладенням декларації сімейними лікарями? Тобто частково вони би мали би перебрати на себе ці функції, так? Так, ви знаєте, у порівнянні з 2000, ну, зараз іде ще до остаточний підрахунок роботи за 2018 рік, але у порівнянні із 2017 роком кількість викликів значно зменшилася.
Ну, багато є факторів. Очевидно, напевно, самим головним фактором, самим важливою причиною зменшення кількості викликів все-таки дійсно є те, що багато громадян нашій області уклали декларації з лікарями сімейної медицини. І, очевидно, в них вже налагоджена комунікація. Більше консультуються зі сімейним лікарем, так, а не одразу телефонують вже на швидку. Ну, думаю, що причиною є саме таке. В нас є також інфографіка стосовно того, що наша область увійшла в п'ятірку областей, які беруть участь у більшому фінансуванні від уряду. 1 мільярд гривень передбачається. У прес-службі Міністерства охорони здоров'я пояснюють так – свій вибір 5 областей. Цитую, зміни почнуться в областях, що мають інфраструктуру, можливості для перекваліфікації медиків та можливість, які продемонстрували свою управлінську ефективність під час реформи первинної медичної допомоги. Тут додатковий 1 мільярд гривень, закладений у державному бюджеті на наступний рік, забезпечить помітні зміни, поки інші області будуть готуватися. Отож, позитивна новина, так, для нашої області збільшене фінансування. На що ці кошти спрямують, чи, можливо, вже спрямували, на що вони вже, можливо, пішли? Ну, так, дійсно. Ми так вирішили Міністерство охорони здоров'я, що ми вийшли у цю п'ятірку. Одна із єдина область із західного регіону в пілотному проєкті. Ну, звичайно, що покладаються великі надії. І ми їх повинні оправдати, ці надії. Однозначно, що для того, щоб впровадити цю реформу в життя, то потрібні неабиякі кошти, які нам обіцяють, що їх виділять. Ну, наразі ми ще цих коштів не бачимо. Вони ще тільки, що поки там нам говорять про те, що вони будуть виділені. Але, звичайно, що ми вже якби, і плануємо попередньо, ну, зрештою, нам вже ж так само і будуть, як то кажуть, розказувати, про куди ми їх повинні би потратити. Ну, найболючіша тема – це автомобілі. Власне, якраз хотіла запитати, яка ситуація із автомобілями, скільки їх є і яка потреба у ще додаткових? Ну, ви знаєте, потреба в автомобілях дуже велика, тому що зношуваність автомобіля екстреної медичної допомоги дорівнює 25% на рік. 20-25%, залежно від місцевості, від географії тої місцевості, де він виїжджає. Протягом останніх 5 років автопарк нашого центру не поновлювався. Тобто, коли 5 років тому ми отримали автомобілі екстреної медичної допомоги 36, це марки Peugeot Boxer, а решту ми їх експлуатуємо, на них виїжджають наші бригади для надання допомоги хворим постраждалим. Ну, а решта газелі або УАЗи, які ще старші. 70-х років, приблизно. Ну, 70-х, звичайно, це вже немає, але ну, більше 10-15 років. Тому практично весь автопарк потребує поновлення. Тобто виходить з ладу автомобілю і зникає одна одиниця, тобто ціла бригада, яка могла би виїжджати на виклик, так? Ну, звичайно. Звичайно, що ми там маємо якісь резервні, але знову ж таки, такі ж автомобілі такого ж віку. Єдине, що вони в справному стані. І так ми по центру намагаємося, щоб всі бригади були на ходу і виїхали кожної години протягом 24 годин на добу на виклики, які потребують... Скільки в нас зараз бригад виїжджає на виклики? Значить, на зміну. Я зрозуміла. По місту працює 14-15 бригад, а в загальному по області виїжджає щодня 83-86 бригад. Цього достатньо? Чи ні? Чи є потреба у збільшенні? Ні, цього достатньо. Ну, звичайно, що по місту іноді бувають навантаження дуже великі. Місто найбільше навантаження. От ви самі, вам доктор Лясковець сказала порівняльну таблицю. Якщо по області 400 викликів, там 400 плюс-мінус, то половина з них пропадає на місто. По місту, так. І цих 14-16 бригад беруть якраз на себе цей тягар викликів. Ну, але встигають, звичайно. Диспетчер зараз уже, диспетчера попереджають. Ну, вже, напевно, всім то відомо, що виклики поділяються на екстрені і на невідкладні. Якраз хотіли, і щоб ви роз'яснили нашим глядачам, адже зараз, наскільки зрозуміло, екстрена допомога надає і екстрену, і невідкладну допомогу, скажімо так. Звичайно, так. Багато зараз йде розмова про те, що бригади екстреної медичної допомоги не будуть виїжджати на ті чи інші причини там, ну, хвороби чи захворювання.
лікування. Так воно і було, так воно і є. Але наразі ми виїжджаємо дійсно і на екстрені, і на невідкладні. Єдине, що прозвучало недавно по центральних каналах засобів масової інформації про те, що вже з 1 січня запрацювали дві лінії. Тобто лінія 103 приймає екстрені випадки, екстрені виклики, а лінія 112 приймає невідкладні виклики, тобто це ті виклики, де можна можна їх спровадити на сімейну медицину або приїзд бригади екстреної допомоги до години. Я не знаю, яка причина. Насправді так воно поки що не є ніде. Усі виклики 112 лінія така є, це служба порятунку, а усі проблеми із здоров'ям людей, всі, ну, тобто все стікається на лінію 103. І диспетчер пояснює абоненту, що виклик, якщо він належить до екстреного, бригада виїжджає негайно, але іноді буває, що перевантаження бригад іде, і диспетчер в такому випадку каже, ваш виклик належить до невідкладного, бригада до вас приїде протягом години. Це не означає, що на кожен невідкладний виклик, тобто там болить живіт, підвищення артеріального тиску, чи там температура, з якою людина не може справитися, підвищення температури тіла, з якою людина не може справитися, обов'язково бригада приїде через годину. Як тільки звільниться, але цей виклик вже розцінюється як невідкладний. Тобто спочатку екстрені, а потім невідкладні. Вже багато міфів ходить в інтернеті, і люди між собою спілкуються. Хтось говорить, що температура 37-38, то з такою температурою не можна звертатися вже до екстреної. А допомога звертається до сімейного лікаря, лише коли вже температура 40 градусів, тоді телефонувати на швидку. Ну, дивіться, звичайно, що взагалі з температури починається 300 захворювань. І не завжди температура легко протікає, чи, припустимо, це всього-навсього гіпертермічний синдром при гострій респіраторній вірусній інфекції. Важко диспетчеру розцінити, тим більше, якщо людина не може пояснити свій стан і чому вона звернулася з такою температурою до екстреної медичної допомоги. Якщо вдається диспетчеру пояснити або переключити на лікаря-консультанта з додатковим роз'ясненням, то, можливо, і дійсно немає потреби виїжджати бригаді, цілій бригаді, знову ж таки, екстреної допомоги. Але буває, що в старих людей похилого віку температурою супроводжується гостре порушення мозкового кровообігу, тобто інсульти, чи якась інша патологія, чи гострий живіт, який супроводжується так само отакою невеличкою підвищенням температури тіла. Тому однозначно сказати, що на температури бригада вже не виїжджає – ні. Ну, якщо, знаєте, ми то реформуємося, і, звичайно, що, напевно, нам, ну, і так і є, що ми запозичуємо досвід європейських країн, чи країн, таких прогресивних країн світу. І, ну, ясно, що в європейських країнах, припустимо, бригади екстреної допомоги отак додому не виїжджає. Тобто на болить живіт чи підвищення температури, там є більша комунікація з сімейним лікарем. Ну, не йде мова про те, що людина вдома, але втратила свідомість, чи масивна кровотеча, чи не дихає. Ну, то випадки, які загрожують життю так, людини, так? Так. А на такі, ну, виклики невідкладного характеру, як ми зараз з вами говоримо, то спочатку, звичайно, кожен консультується із своїм сімейним лікарем. Водночас велика відповідальність лягає на самих диспетчерів. Правильно, вони мають тепер самі дати оцінку ситуації і визначити, хто, коли, як, яка бригада коли поїде і як швидко вона поїде. Тобто людина на іншій стороні слухавки може панікувати, так? Вона може трохи не так інформацію цю подати, так? Тобто в стані переліку страху якогось. Так, звичайно. Ви знаєте, витримці наших диспетчерів треба позаздрити їм, а часом навіть і поспівчувати. Тому що протягом 12 годин вони страшенно втомлені емоційно. Іноді до нас поступають претензії в адміністрацію центру про те, що забагато диспетчер їх розпитував, коли там, припустимо, не викликали виклик до свого родича, сусіда, чи десь як проходили мимо, коли людині вони побачили, що людина в якомусь небезпечному стані.
диспетчер, і ми їм це все пояснюємо. Ми вже пояснювали знову ж таки в засобах масової інформації, що диспетчер є відповідна форма, називається форма 109, це заповнення карти виклику. Не карти виїзду, коли вже їде бригада, а карта виклику. І диспетчер мусить її заповнити всі графи. В іншому випадку виклик рахується як незавершений, сам, ну, мається на увазі незавершена розмова. Сам диспетчер повинен завершити розмову, переуточнивши адресу, чи якісь орієнтири і так далі. Знову ж таки, з підключенням усієї Тернопільської області, звичайно, що диспетчера Тернополя не завжди орієнтуються в географії сіл. От, власне. І велике прохання, ми вже так само якби зверталися і до районних там, таких газет в кого в різних районах і так далі, про те, що абонент, ну і в нас в положенні написано про те, що диспетчер має право вимагати від абонента, який викликає бригаду екстреної допомоги, допомоги в пошуку адресата. Тобто це іноді вона каже, ну, в селі вулиця не завжди, знаєте, всі знають, кого як називається вулиця. І не завжди знають, як вулиця насправді називається по документах. Звичайно, так. У селах переважно це є орієнтири. Орієнтир там, ну так, як вони як називають, там може бути церква, може бути криниця і так далі. Тобто іноді диспетчер задає ще додаткові питання, тому що ну, в одному ж селі бувають такі, є такі населені пункти, де дуже багато людей з однаковим прізвищем і так далі. Тому вже під час виклику диспетчер ніколи не задає лишніх запитань. Кожне питання є важливим для того, для пришвидшення доїзду бригади до... Тобто не можна повідомити про проблему і одразу кинути слухавку, адже не буде жодного ефекту. Не можна. Я вам скажу ще чому. Тому що не завжди є покриття мережі абонента, там, чи Київстар, чи так далі. Іноді буває, що для того, щоб викликати швидку, людина знаходить своє місце до дзвону. Звичайно, що в диспетчера висвічується цей номер телефону, тобто він би теоретично, ну і практично в основному, він, якщо є додаткове питання, він ще раз може передзвонити або сам диспетчер, або вже керівник бригади, який поїхав, чи лікар, чи фельдшер. Але іноді буває, що вже абонент поза зоною досяжності в телефонному режимі мається на увазі. Тому бажано як при першій ж розмові з диспетчером якнайбільше дати інформації, як знайти адресата. Чи є якийсь мінімальний час, який потрібно залишатися на слухавці, аби визначив номер диспетчера? Адже він, напевно, не одразу з'являється. Ну, час не лімітований, скільки на слухавці. Тобто не для диспетчера, не для абонента. Обробка виклику триває до хвилини. До хвилини. Це вже сама обробка виклику. Тобто це поки розмова з абонентом і, відповідно, переадресування на диспетчера напрямку. Немає ліміту часу, тобто їх система не виключить, так сказати. Скажіть, коли людина телефонує до диспетчера, повідомляє про проблему, чи може диспетчер перенаправити цей виклик до сімейного лікаря цієї людини? Ну, зараз так, що в нас, нам можуть тільки порадити тій людині, яка звертається до диспетчера, сказати, що з вашою проблемою я б вам радила звернутися до сімейного лікаря. Але безпосередньо... Не відволікати так, вже бригади швидкої, так, від серйозніших, можливо, так, звичайно, якихось поїздів. Ну, значить, сімейною медициною у нас теж налагоджена така комунікація, в якому плані багато викликів, до яких виїжджають бригада екстремедичної допомоги, подається сигнальний листок, тобто інформується сімейного лікаря, особливо це стосується педіатрів, про те, що, припустимо, минулої доби бригада екстреної допомоги нанесла візит до дитини чи до дорослого з такою-то і з такою-то патологією. Вже лікар розуміє, що щось відбувається? Можливо, навіть якщо йому не повідомив так, його звичайно. Пацієнтик? Так, так. Він може не повідомити, але сигнальний листочок є. Це не завжди означає, що сімейний лікар повинен прийти на той виклик. Це вже на його розсуд. Він, може, іноді буває достатньо зателефонувати, як його стан і так далі. Але ми інформуємо сімейну медицину у багатьох випадках, не у всіх, тому що іноді бувають такі випадки, що зняли, припустимо, біль, чи, припустимо, людина іногородня, вона проїздом була на вокзалі, куди ми будемо телефонувати. Але та людина, яку ми залишили, знову ж таки, з температурою, з підвищеним тиском і так далі, чи з якийсь інший загрозливий стан, потребує подальшого
подальшого спостереження сімейного лікаря. Скажіть, які ще зміни мають відбутися у 2019 році, які, можливо, ви очікуєте, але вони ще не заплановані? Ну, значить, знову ж таки, оскільки йде мова про нас як учасників пілотного проєкту, звичайно, що немаловажною такою, значить, одним з етапом так, є навчання наших працівників. Додаткова підготовка, і причому це буде досить серйозна підготовка їх. І на цьому тижні, який минає, приїжджали представники Міністерства охорони здоров'я, які провели тестування. Їхньою умовою було набрати більше 20 чоловік нашого персоналу медичного, як лікарів, так і фельдшерів. Для того вони провели їм тестування для відбору і лікарів, і фельдшерів, які в подальшому повинні пройти місячну підготовку. Там є багато етапів підготовки, тобто є базова реанімація, початкова реанімація, початкове надання допомоги, перше на місці пригоди, реанімація дітей на догоспітальному етапі, ранньому госпітальному етапі. Ну, отже, місяць це буде тривати підготовка і навчання. У нас дійсно є досить хороші умови на кафедрі, є симуляційний клас, симуляційний центр, де будуть готуватися наші, у нас відібрано 9 чоловік, вони будуть готуватися місяць часу, а далі інструктори кафедри і інструктори ці наші, які вже будуть підготовлені, отримують, де дуже сподіваємося, що вони отримують посвідчення інструктора, будуть готувати решту наших працівників. Так. Єдине, що вони, наші якби, інструктори готують, але екзаменують їх в Києві. Так. Скажіть, будь ласка, яка загалом ситуація з кадрами? Чи є зараз нестача кваліфікованих працівників, чи ні? Ну, на жаль, дійсно, це болюча тема, велика проблема зараз, тому що, направду, знаєте, наші працівники досить, вони вже навчені працювати в важких умовах, вони вміють працювати в важких умовах. Це не абиякий відбір кадрів, приходить багато, але не кожен витримує таку весь час напругу працювати в екстрених умовах. І, на жаль, вишколені, вже навчені, і люди, які себе знайшли, які люблять цю роботу, вони є мало мотивовані. І так, дійсно, є зараз проблема кадрова, особливо водії. У них досить низька зарплата, великі ризики. Ну, у них до цього була зарплата? Ну, можливо, ще досі є, ще не підняли. Так, на жаль, не підняли зарплату, і так зарплата лишається на рівні мінімальної. Ну, там, хто вже працює тривалий час, то вони вже мають там, доплати, як за стаж. Ну, в середньому це яка сума? Ну, початковий, якщо приходить там 4 тисячі, так само, як і молоді лікарі, на жаль, так і водії, у них практично однакова зарплата. Ну, ми можемо посилатися на слова Романа Ланського, який говорить про те, що буде піднята зарплата для водіїв з перекваліфікацією до 8 тисяч, для лікарів, фельдшерів, парамедиків 12 і більше тисяч. Тобто, я так розумію, що це в цьому році, він говорив, має бути. Ми на те теж сподіваємося, так. Єдине, що водії в такому разі повинні отримати так само посвідчення медичного техніка. Тобто, це означає, що водій, окрім того, що він тільки водить автомобіль, він також може ще приймає участь у наданні допомоги бригадою, якщо це потрібно. Що ж, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Ганною Мончак, заступником директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «UA Тернопіль».